Зараз ти будеш відповідати за 8 років війни на Донбасі. Просто взяв автомат и стреляет. Через минуту бегают эти ЛНРовцы, не боятся. Ну, видно ж знали, что оттуда с полигона бахнули. Сейчас я твоему мужу отрежу уши и заставлю тебя их сожрать. Вот тогда тебе будет страшно. Зайдете вот первый вход от этого края. Лікарня була частково зруйнована під час початку бойових дій в 22-му році. Березень, вже тут були деякі руйнування, а потім під час окупації міста Балаклія було 4 несучих стіни зруйновано в різних корпусах. Також покрівлі трьох корпусів, які шиферні, вони були повністю зруйновані і потім повністю відновлені. Вибито більше 400 вікон і зруйнований перехід між головним лікувальним корпусом і корпусом дитячим, на фоні якого зараз ми знаходимося. Коли була деокупація міста, відразу з 1 жовтня вже 22-го року у нас почалися аварійно-відновлювальні роботи для того, щоб закрити периметр і мати змогу включити опалення, щоб лікарня почала працювати. І майже за 3 місяці все це було відновлено, і з 4 січня 2023 року стаціонар нашого закладу, який знаходиться тут, розпочав свою роботу в повному об'ємі, так як до війни. Після деокупації, коли ми перший раз, скажімо так, прийшли на цей двір, то нас було 29 чоловік, на сьогодні 536. А тут була дірка, і воно ж влетів снаряд чи ракета, не знаю. І все, що стояло в коридорі, воно все було побито на такі дрібні уламки. Щось вони вивезли, щось поламали. Ну, в общем, вони тут намагалися зіпсувати максимально все, що бачили. Під час розмінування також знаходили гранати, прикручені до каталог оцих, на яких переміщають пацієнтів, до ніжок. Ну, це нам розповідали розмінувальники. Ми працювали тут тільки березень, а потім на початку квітня вони нас обстріляли з якоїсь важкої артилерії. Тобто вони хотіли тут мати казарму, їм сподобалось. Ви ж бачите, лікарня знаходиться на окраїні міста, до міста річка. Місток, мабуть, вони думали, що вони тут будуть в безпеці, але нічого їм не допомогло, тому що Збройні Сили України – це найкращі люди, які є на світі. Що таке буває в житті, але залишалися ще пацієнти тут. Просто взяв автомат і стріляє, і він ж не бачить, йдуть там люди чи що. Темно, нам же не можна було включати світло. Під час окупації у нас, коли темніло, тільки треба, щоб тут було темно. Нам говорили, включите світ, забросаємо гранатами. Потім зібрали нас до кучі, лікарів чоловічої статі поклали на пол. Оце ж почали стріляти такі поли, вони стріляють з автоматів, ті кулі відскочують від полу і так летять. Коротше, це був жах. Потім мене посадили на стілець, кажуть, тітка, ти тут головна. Зараз ти будеш відповідати за 8 років війни на Донбасі. Так, приставили до мене автомат і намагалися, не знаю, що вони хотіли, яким чином я повинна була відповідати, але у мене чоловік лікар, вони його рядом посадили, говорять, тобі страшно? Страшно тобі? Кажу, ну да, я ж жінка, не готувала себе до такої ролі. А він мені каже, ні, це тобі ще не страшно. Зараз я твоєму мужу отрежу уші и заставлю тебя их сожрать. Вот тогда тебе будет страшно. А потім зібралися і пішли. А ми сидимо, залишилися. Що нам робити? З тою умовою, щоб на ранок духу нашого тут не було. Практично я всю окупацію я була тут. В місті. Я виїхала тільки останній місяць.
за місяць до деокупації. Так сталося, да, що я не могла виїхати. Наше місто було закрите зовсім, да, по всім. Тільки можна було виїхати через сусідську країну. Я ніколи не казала, що я таке зможу. Прийшлося. Кажуть, що зовсім скоро. В таких масштабах це робиться, так все скоро робиться, я не знаю. І знаєте, мені і вдома хочеться так, мій дім теж пострадав, був прильот в наш дім. Вже відновили так, і мені хочеться і вдома, і на роботі, щоб все повернулося так, як воно було. Я розумію, звичайно розумію, що так, як раніше, ніколи не буде. Ніколи не буде. Але ж хочеться повернути своє життя. Как раз предпоследний день. Оно же отопление идет по чердаку. И мы ж с одним товарищем схватили огнетушители, побежали туда тушить. А хлопцы с операционной уже выходят, уже сами потушили. Да, последний день, это где-то 2 апреля, наверное. Но дело в том, что, скорее всего, что они сами и стреляли, потому что было 6 выстрелов с той стороны, 100% они. Вот уж сюда попадание, сюда, там в сосны попало, в остановку попало. И буквально через минуту бегают эти ЛНРовцы, не боятся. Видно ж знали, что оттуда с полигона бахнули. Було важко, були ж лікарі, були фахівці, всі жили тут в лікарні, ніхто додому не ходив, тому що далеко було через блокпости, можна було піти і назад не повернутися, тому основна маса персоналу жила в лікарні. Хтось ходив додому, але переважна більшість залишалась тут. Тому акушер-гінекологи, акушерки всі були на місці, приймали пологи. 24 дитини за березень. Якраз той місяць, коли ми були в окупації, коли працювала лікарня. Мене звати Ярослав Устіч, я маркетолог Угвара Медіа. Щоб і надалі створювати та розповідати історії, нам потрібні гроші на бензин для поїздок на деокуповані території, на зарплатні фактчекерам, на зарплатні журналістам та авторам. Запрошую тебе долучитись до нашої спільноти, творимо інформаційний простір разом.